Вітаємо глядачів 5-го, 29 серпня, четвер. Сьогодні Україна вперше відзначає День пам'яті захисників, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Цю дату оголосив президент України на День незалежності України. І, власне, від сьогодні щороку Україна буде вшановувати захисників, які загинули за незалежність України. Сьогодні біля стіни пам'яті вшанували захисників України, які загинули у боротьбі за країну, за державу. Представники партії «Голос», представники партії «Європейська солідарність». Очікується панахида о 12-й годині, ми будемо обов'язково транслювати наживо. Президент України та керівництво держави вшанувало пам'ять захисників України біля дзвону пам'яті. Сьогодні ж о 10-й ранку відбулося перше урочисте засідання новообраної Верховної Ради 9-го скликання. Народні депутати прослухали присягу. Присягу зачитував найстарший народний депутат. Цього разу це не Юхим Звягільський, як було дуже багато років до цього, це був Юлій Іоффе, теж з партії «Опозиційна платформа за життя», 78 років йому, це найстарший депутат Верховної Ради 9-го скликання, він зачитав присягу. І зараз, наскільки ми почули від Андрія Парубія, голови Верховної Ради, все ще голови Верховної Ради, наразі до 13-ї години дня народні депутати мають можливість в кулуарах підписати саму присягу народного депутата на вірність народу України. Зараз доєднуємо до нашої розмови Марію Іонову, народну депутатку «Європейська солідарність». Пані Марія, доброго ранку. Добрий ранок. Ви вже підписали присягу і що у вас з настроєм? Я хотіла запитати, як вам відчуття щодо бути народним депутатом, але для вас це не актуально, тому що ви з народних депутатів переходите в народні депутати. Як настрій, як перше урочисте засідання, чи підписали присягу? Ну, скажімо так, настрій, не можна сказати, що дуже веселий за того, що ви праві, ми зранку були біля стіни пам'яті, сьогодні такі трагічні дні, те, що стосується Іловайську. Ну, в принципі, це не перший рік, коли ми вшановуємо пам'ять тих, хто загинули якраз під Іловайськом, ці перші важкі бої, коли російські війська зайшли на територію України. Зустріч з мамами, і, чесно кажучи, ми в 2014 році, якраз в кінці серпня, з Іриною Геращенко, Іриною Луценко відвідували польові госпіталі, куди привозили поранених хлопців з під Іловайську, тому воно все ще дуже свіже, і можу сказати одне, що ми будемо продовжувати боротися за нашу країну, і будемо боротися за те, щоб ці злочини, щоб Путін і його військові понесли відповідальність за ті злочини, які вони робили і роблять на території України, і продовжують робити на території України. Присягу ще не підписала, зараз вже черг немає, я зараз спокійно підійду і підпишу, час ще є. Пані Марія, а до речі, ви спілкувалися з представниками партії «Слуга народу» і запитували, чому саме сьогодні, саме на 29 серпня, День пам'яті полеглих за Україну, вони призначили урочисте засідання Верховної Ради? Ви знаєте, такої можливості ще не було. Ми поки познайомились там з декількома, ми обговорювали саме Міністерство ветеранів, комісія з питань ветеранів. Для мене все одно День захисника Вітчизни – це 14 жовтня, це покрови, тобто це ті, які століттями, да, наші герої, які боролися за незалежність, в тому числі це і небесні ті янголи-герої, які борються і боролися протягом і загинули протягом цих 5 років. Як сказати, знаєте, мені дуже шкода, що, звичайно, змінюються і так суваються акценти, тому що не все погане було за 5 років. Навпаки, було, ми зберегли державу, і тут треба шанувати всі ті дати, які вже встановлені. Не хотілося б, щоб все ж таки з 14 жовтня акцент перемістився. Можна було сьогодні, може, якось по-іншому назвати, але це право президента. Ми в будь-якому випадку без всіх цих встановлених дат все одно пам'ятаємо, шануємо і згадуємо всі ці жахливі злочини, які Російська Федерація продовжує робити на території нашої держави. Це не тільки Іловайськ, це і Дебальцеве, і інші всі такі населені пункти, які ми відвідали за 5 років. Для нас це дуже болить, це ще дуже свіжо, і тому
дійсно ви праві, такі настрої. Так боляче бачити в стінах парламенту як Медведчука, так і Рената Кузьміна, і так і всіх інших тих, які привели війну до нас в країну. І сьогодні, якщо буде голосування по комітетах, це буде жахлива ганьба про кремлівську людину Шухрича призначати на голову комітету з інформаційної політики. Я сказати, занадто все ж рухається швидко, але в іншу сторону. Пані Марія, до речі, щодо комітетів, Європейська солідарність відкликала двох своїх представників з Комітету свободи слова. Це на знак протесту проти того, що комітет може очолити Нестор Шуфрич. І ваш прогноз, чи справді за Нестора Шуфрича знайдеться голоси для того, щоб він очолив цей комітет? Я не знаю, як будуть голосувати інші фракції. Я вважаю, що це ганьба для України, тому що насправді у нас окрім фронту на території Донбасу, у нас ще є фронт інформаційний. І ми з вами знаємо, як в умовах гібридної війни важлива інформаційна складова. Ми це відчули на собі. І зараз призначати людину, яка абсолютно виконує проросійські завдання, має проросійську ідеологію, я вважаю, що це державна зрада. Я не знаю, як можна голосувати за таку людину на таку посаду. Я думаю, що достатньо фахівців, навіть можна знайти серед новообраних депутатів кращого фахівця, який би очолював цей комітет. Пані Марії, я дивлюся, що на сьогоднішній день заплановано розгляд аж 27 питань, ну, крім формування депутатських фракцій, крім складання повноважень прем'єр-міністром переновообраною радою, крім послання Раді від президента Володимира Зеленського, є дуже багато кадрових питань. До речі, чи ознайомилися ви з тими претендентами на керівництво уряду і на склад уряду, чи будете голосувати? Очевидно, як правильно розумію, Олексій Гончарук є головним претендентом на крісло прем'єр-міністра і склад Кабміну. Що знаєте, хто очолить СБУ, хто очолить Міністерство оборони і Міністерство закордонних справ? Я думаю, що те, що стосується Міністерства закордонних справ, мені здається, позиція не змінилася. Там буде Вадим Пристайко. Те, що інших кадрових призначень, давайте побачимо пізніше. Я відверто скажу, я ще не ознайомлювалася. У нас 12-й годині фракція, ми будемо все обговорювати і приймати рішення по голосуванням. Для мене, я би дуже хотіла бачити в наступному уряді фахову людину, це Оксану Маркарову. Я би дуже хотіла продовжити бачити в наступному уряді Уляну Супрун. Не знаю, чи вона буде чи ні, але мені би дуже хотілося б, щоб вона продовжила те, що вона розпочала і завершила. Пані Марії, і дивлюся, 11-м питанням стоїть розгляд змін до Конституції щодо зняття недоторканності з депутатів. Вас не здивував цей пункт? І, власне, чому так спішить «Слуга народу» в перший день проголосувати це питання, на вашу думку? Ви знаєте, все ж таки, на жаль, поки що ми бачимо створення гарної картинки. І є слова, є дії, і всі дії, вони в деталях. Все ж таки, демократія – це є правила, це є процедури, це є дискусія і є регламент. Згідно регламенту, згідно законів України, да, все ж таки неможливо сьогодні ставити на голосування, тим більше зміни до Конституції. Тобто це є порушення регламенту і це дуже поганий прикрий знак, коли так розпочинає новообрана Верховна Рада свою роботу. Ми вже пам'ятаємо такі випадки. Я була присутня на такому ганебному явищі, як 16 січня. Ми пам'ятаємо з вами голосування диктаторських законів. Ми будемо висловлювати свою позицію. Принаймні, я сподіваюся, що нам дадуть слово, тому що, ще раз, саме головне, щоб ми зберегли парламентаризм, тому що у нас парламентсько-президентська республіка і демократія – це є процедури, і нам їх треба дотримуватися, обговорення. Депутатам дається 2 дні, наприклад, там, на ознайомлення з законом, 14 днів ми можемо подавати поправки. Тобто є процедури, які нам треба дотриматись. І саме головне, що потім все це може бути оскаржено. Тобто не розумію, чому треба так поспішати. Можна все обговорити, тим більше, що є законопроекти, які вже були напрацьовані в попередніх, їх можна переєструвати, оновити, додати поправки нові. Є багато варіантів.
Власне, побачимо, чи готова монобільшість обговорювати з представниками інших фракцій ці питання, тому що коли є більшість, то можна, що називається, проігнорувати і меншість або представників іншої фракції. Пані Марія, ще одне питання. А як ви сьогодні будете голосувати? Бо там були непорозуміння і скандал довкола сенсорної кнопки. ДБР приходило, представники НАБУ, здається, там заблоковували апарат Верховної Ради. Руками будете голосувати по-старому? Ви взагалі знаєте, як сьогодні буде це відбуватися? Чесно кажучи, це вперше дійсно в історії України така ситуація відбулася. Таким ганебним, незаконний спосіб зайшли представники правоохоронних органів. Більше того, це ДБР, да, тобто це новостворений орган, тобто це йде така дискредитація все ж таки новостворених антикорупційних органів. Що стосується ходу голосування, ну ви знаєте, ми будемо вимагати, по-перше, звіту силовиків, тому що ми не розуміємо, а як буде працювати система, її треба протестувати. Тобто у нас буде звернення про те, що має бути така комісія, яка буде складатися з депутатів різних фракцій, вони мають перевірити, чи працюють, чи не працюють ці кнопки, тому що ми не розуміємо, які наслідки після того, як представники правоохоронних органів були в сесійній залі. Пані Марія, дуже вам дякую. Марія Іонова, народна депутатка «Європейська солідарність», була з нами на зв'язку з кулуарів Верховної Ради. І до новин. Президент Володимир Зеленський все ще проводить співбесіди з кандидатами на посади в уряд. Про це кажуть співробовзмовники «Української правди» у партії «Слуга народу». Наразі він спілкується з Зоряною Черненко щодо посади міністра охорони здоров'я. Нагадаю, що, власне, були різні кандидатури. Навіть була інформація про те, що Уляну Супрун, нинішнього виконуючого обов'язків міністра охорони здоров'я, можуть залишити на посаді, але, вочевидь, не залишать. Зоряна Черненко – супровідний експерт з питань медичної реформи у реанімаційному пакеті реформ. Голова правління Української медико-правової асоціації, директор громадської організації «Форум здоров'я» та член Всесвітньої асоціації медичного права. І до новин з Російської Федерації. Незаконно засудженого в Росії українського режисера Олега Сенцова перевезли з колонії в Лабетнангі у московське Бутирське СІЗО. Він вперше за довгий час не подзвонив матері, хоча раніше завжди зв'язувався з нею в кінці місяця. Про це повідомляє Крим Реалії з посиланням на російський Інтерфакс. Джерело російського видання каже, Сенцова переправили з колонії в Ямау, де він відбував покарання, в Москву, в Бутирку. Водночас адвокат Сенцова Дмитро Дінзе не підтвердив і не спростував цієї інформації. Людмила Сенцова, мати Олега Сенцова, каже, не подзвонив, хоча вчора, 28-го, був якраз місяць, як він дзвонив в той раз. А він рівно через місяць на 20 хвилин починає дзвонити, але вчора не подзвонив. Чекала сьогодні, думаю, може, дзвінків немає. Власне, можливо, це перевезення є гарним знаком, тому що зараз, нагадаю, обговорюється питання обміну українських політв'язнів, українських військовополонених моряків в форматі 33/33. Для цього в Україну прибувала омбудсмен російський Тетяна Москалькова. Щоправда, мета її візиту не повідомлялася, і вона буквально на вихідних, на День Незалежності, прибула в Україну. Жодної інформації щодо того, з ким вона зустрічалася, не було. Вона уже у Москві, але інформація з Москви щодо того, що українських політв'язнів везуть в Москву, уже з'являється. Ну і, власне, вчорашнє рішення суду щодо Кирила Вишинського, це керівник РІА Новості в Україні, його, нагадаю, відпустили під особисте зобов'язання, тобто змінили йому запобіжний захід. Якраз адвокати розглядають в контексті можливого великого обміну найближчим часом. Про цей обмін казали, що він відбудеться до кінця серпня. Залишилося чекати буквально кілька днів. І зараз з нами на зв'язку Кіра Рудик, народна депутатка, голос теж з кулуарів Верховної Ради. Пані Кіро, доброго ранку. Доброго дня. А ви вже підписали присягу народного депутата. Власне, якщо підписали, то що, про що там йдеться? От люди хочуть дізнатися, що таке присяга народного депутата, як вона виглядає і які там слова. Так, я вже підписала присягу народного депутата. В присязі йдеться про те, що ми обіцяємо відстоювати права України і що Україна буде понад усе. Ми будемо працювати лише на її благо та благо народу України. Разом з присягою нам дають, на жаль, в мене нема зараз з собою, я їх відклала, значки, а також багато різної
блокноти та інші різні речі, які допомагають молодому народному депутату виконувати свої обов'язки. От, до речі, пані Кіру, от Марію Іонову я не вітала, тому що Марія Іонова перейшла з статусу народного депутата в статус народного депутата, а вас можна привітати як точно новообраного народного депутата. І розкажіть про свої відчуття, як воно бути народним депутатом? Ви знаєте, сьогодні у Верховній Раді відчуття такого 1 вересня. Всі дуже схвильовані, всі дуже гарні, і ми всі сподіваємося на краще, тому що я впевнена, що всі прийшли сюди для того, щоб змінювати нашу країну найкраще. Зараз в Україні такий час, коли у нас є можливість зробити ті зміни, які було неможливо зробити раніше. І тому ми з великим оптимізмом дивимося вперед. Особисто я дуже щаслива. Пані Кіру, ви, напевне, бачили попередній порядок денний сьогодні. О 13-й годині ви почнете безпосередньо працювати. Аж 27 питань чекають на вас. Я навіть боюсь думати, так, до якої години ви будете працювати, бо, очевидь, не до 6-ї. Чи є вже рішення фракції? Чи буде, точніше, ви будете формувати, наскільки я зрозуміла, чи сформували вже фракцію, чи є рішення, будете голосувати за прем'єр-міністра і за склад уряду, чи ні? Ми в процесі формування фракції, і тоді будуть відповіді на це запитання. З тих питань, які от 27 сьогодні будете розглядати, щодо яких питань ви вже погодили свою позицію і ваша особиста позиція, за що без тих питань 27 ви голосували би? Абсолютно точно ми будемо голосувати за зняття депутатської недоторканності. Це те, що ми обіцяли своїм виборцям, і це те, що повинно статися сьогодні. Це буде історичний момент, і ми абсолютно точно будемо голосувати за. Пані Кіро, до речі, а ви вже ознайомились з самим законопроектом? Я так розумію, що це законопроект від президента чи від «Слуги народу»? І що, власне, в ньому йдеться? Про повне зняття депутатської недоторканності, про часткове, про обмеження? Як там формулювання звучать? Це, наскільки мені відомо, це законопроект, який був вже поданий ще раніше і був підготовлений раніше. У нас була можливість з ним частково знайомитися, і він включає з усіх трьох пунктів зняття першого і третього пункту, тобто це майже повне зняття депутатської недоторканності. Там лишається маленький шматочок, який стосується виключно поведінки у Раді і честі та гідності, щось таке. Я не можу сказати вам там буквально точно деталі по тексту. Пані Кіро, а от чому ви особисто вирішили так одразу підтримати цей законопроект? Скажу, що в Україні це, скажімо так, неоднозначна дискусія, адже, якщо говорити про демократичні країни, там дійсно інститут недоторканності як такий не потрібен, хоча є частково обмеження недоторканності. В Україні ж є таке поняття з її судами і з різними рішеннями, як політичні переслідування. Чи не думаєте ви, що проголосувавши за цей законопроект, ви можете фактично сприяти політичним переслідуванням опонентів, припустимо, чинної влади? Так, я розумію, що це, що така проблема існує. От водночас ми знаємо, що в минулому дуже багато людей йшли до влади для того, щоб отримати саме цю недоторканність. Ми хочемо йти вперед з чистим серцем, відкритим, і працювати на благо нашої країни без цієї недоторканості, знаючи, що в разі чого народ нас підтримає. Ми знаємо, що ті нові люди, які прийдуть до влади, які зараз приходять до влади, вони, і принаймні в наших списках, які прийшли до влади сьогодні, вони чисті серцем і не мають ніяких речей за спиною, за які їх можливо було б арештувати, або для яких їм потрібна була б недоторканність. І ми готові в цьому ж плині працювати і надалі. Пані Кіро, чи є рішення фракції і ваша особиста позиція? Чи будете сьогодні ви голосувати за Нестора Шуфрича як за керівника Комітету з питань свободи слова? Взагалі дискусія фракції щодо цього питання була? Звичайно, ці дискусії відбуваються. І ми хотіли, я хочу заявити свою особисту позицію, що я хочу заявити свою особисту позицію, що неможливо ставити людину, яка голосувала за так багато законів в 2014 році у Комітет свободи слова. Це неприпустимо, і я хочу висловити свій власний протест на цю тему. Пані Кіро, а з якими ще теоретично кадровими призначеннями ви особисто не погоджуєтесь? Чи всі керівники всіх комітетів вас влаштовують?
Я ще в процесі аналізу результатів постанов з приводу керівників, тому я не можу сказати повністю про всіх. Я, як партія «Голос», ми підтримуємо не квотний, а професійний відбір до комітетів, тому ми пропонували всіх наших членів команди, які мають професійну освіту, а також мають всі професійні досягнення для того, щоб очолити ці комітети або для того, щоб підтримувати роботу в цих комітетах. Тому, як тільки я повністю знайомлюся і складу свою думку, я зможу вам відповісти на це питання. Зараз в мене немає відповіді. Сьогодні ваш лідер партії «Голос» Святослав Вакарчук, новообраний народний депутат, заявив журналістам перед урочистим засіданням, що «Слуга народу» не зверталася до «Голосу» з проханням створити спільну парламентську коаліцію. А якщо звернеться, яке буде рішення фракції і в яких питаннях партія «Голос» готова допомагати, я маю на увазі, підтримувати голосуванням, які питання «Слуга народу»? Дивіться, наша позиція як партії «Голос» та фракції «Голос» незмінна. Якщо будуть речі, які будуть конструктивні, які будуть на благо народу України і будуть не суперечити нашій програмі, ми будемо підтримувати роботу над цим. І ми будемо допомагати, і ми будемо голосувати за ці закони. Якщо це будуть речі деструктивні, ми не будемо їх підтримувати, і ми будемо совістю парламенту. А щодо коаліції, якщо «Слуга народу» запропонує вам стати частиною коаліції, партія «Голос» погодиться? Я думаю, якщо це станеться, тоді ми будемо розмовляти. Пані Кіро, і от напередодні урочистого засідання ми, журналісти, наші гостьові редактори, намагалися запросити представників партії «Голос». У вас була відповідь від вашої прес-служби, що ви всі дуже зайняті і посилено готуєтесь, напрацьовуєте законопроекти. От, будь ласка, розкажіть за останніх 2-3 тижні, які законопроекти ви напрацювали, над чим, власне, йшла робота в партії «Голос»? Ой, так, ми насправді зараз працюємо дуже інтенсивно, тому ваш коментар з приводу того, що сьогодні доведеться працювати до півночі, мене не хвилює. Ми працюємо так активно вже якийсь дуже довгий час. Основний, найперший законопроект і найважливіший, над яким ми зараз працюємо, пов'язаний з парламентською реформою. Інші законопроекти, які зараз в процесі, які ми хочемо якнайшвидше показати людям, це питання, які стосуються деолігархізації, це те, що ми обіцяли перед виборами, це питання криміналізації перемовин з Росією, це питання, які стосуються реформи нової школи України і інші більш такі маленькі питання. Пані Кіро, а уточніть, що таке парламентська реформа? Ви хочете розмежувати поняття коаліція-опозиція, чи розмежувати функції, чи розмежувати повноваження? В чому вона полягає? Парламентська реформа полягає в доданні прозорості процесів, які існують в парламенті, додання можливості для того, щоб деякі рішення, які зараз приймаються непрозоро, почали прийматися прозоро, щоб не тільки у більшості, а і у всіх партій був доступ до законопроєктів перед тим, як вони будуть подані, і щоб у всіх людей, всіх членів парламенту була можливість обговорювати законопроекти для того, щоб вони були максимально ефективними. Там є достатньо багато пунктів, я зараз вам всі їх не перерахую, але всі ці речі стосуються прозорих, правильних процесів, які мають змінитися у парламенті. От щодо додання прозорості в роботі Верховної Ради, вочевидь, що сюди можна віднести і питання сенсорної кнопки, довкола якого здійнявся скандал тиждень тому, тому що ДБР зайшло і заблокувало апарат Верховної Ради. Вам сьогодні сказали, як ви будете голосувати? Руками, старим дідівським способом, старою системою, сенсорною кнопкою? Які взагалі перспективи в цьому питанні? Так, у нас вчора було тренування, на яке ми всі приходили. На цьому тренуванні нам повідомили, що ми будемо голосувати старим дідівським способом. Там є три кнопки, які треба натискати, і ми їх будемо натискати. Сенсора кнопка, на жаль, на даний момент не працює. А коли, власне, ви говорили чи з представниками апарату Верховної Ради, чи з представниками більшості, коли вони планують запровадити сенсорну кнопку, тому що Руслан Стефанчук уже каже, що ні, не сенсорна кнопка, а буде кнопка, яка буде розпізнавати відбиток конкретного пальця конкретного депутата. Ви знаєте, ну це було б чудово, якби таке сталося. Але на даний момент в мене немає ніякої інформації з приводу того, коли сенсорна кнопка або ще якась інша кнопка буде працювати. Зараз сенсорна кнопка існує, там можна піднести так пальчик і натиснути, але вона не працює, на жаль.
Пані Кіро, і от дивлюся перелік питань, які сьогодні ви будете розглядати. 27 питання, вочевидь, повинно напружити тих журналістів, які працюють в Верховній Раді. Тому що 27 питання звучить як «Затвердять правила висвітлення роботи Ради журналістами». Чи знаєте ви деталі цього питання і як, власне, журналісти тепер будуть працювати в Раді по-новому? Я не знаю деталей цього питання, але моє власне переконання, що нам потрібно більше освітлення і нам потрібно більше прозорості, а не менше. Щодо фракції «Голос», які перші законопроекти ви будете вносити в стіни Верховної Ради і що першим проголосувати саме з вашої ініціативи будете пропонувати? Це буде парламентська реформа, тому що цей законопроект у нас вже готовий. Пані Кіро, дуже вам дякую, гарної роботи плідної. Ми обов'язково будемо спостерігати за цією роботою, тому що все сьогоднішнє засідання ми будемо транслювати вам наживо. Нашим глядачам Кіра Рудик, народна депутатка, «Голос», була з нами на зв'язку. Невеличка рекламна пауза, новини. Далі дивіться о 12-й новини або трансляцію молебеню за Україну та за загиблих захисників. Нагадаю, сьогодні вперше офіційно Україна відзначає День пам'яті загиблих захисників України, які загинули у боротьбі за незалежність та територіальну цілісність держави. Три крапки, невеличка рекламна пауза, повернемося.